Доброго дня, це окрема думка. Сьогодні слухаємо окрему думку новообраного президента Києво-Могилянської академії Андрія Мелишевича. Пане Андрію, вітаю вас з обранням. Дякую, пані Мирослава. І як фанат Києво-Могилянської академії, я вам бажаю просто лише успіхів, удачі і життєвих сил, щоб все здійснити, що ви задумали. А дуже що дякую. Задумали, зараз ми з'ясуємо. Я тільки скажу, що Андрій Мелишевич закінчив наш Київський державний університет Шевченка, потім Сиракузький університет Сполучених Штатах, має ступінь PhD з політичних наук, викладав в американських та європейських університетах, правильно? І з 2005 року Андрій Мелишевич обіймав посаду декана факультету правничих наук. А також є одним із розробників закону про вищу освіту. Я це кажу тому, що ми зараз будемо про все це говорити. Давайте почнемо з того, от ви прийшли і очолили зараз Києво-Могилянську академію. Які головні здачі, що ви відчуваєте, які перші кроки? Що будете робити зараз? Да, дякую. Це дійсно вибори відбулися 17 числа, а наказу про призначення офіційного немає, тому що це кілька тижнів займає, тому я є, як ви правильно сказали, новообраний президент Києво-Могилянської академії. А про перші кроки, тут багато чого потрібно говорити, багато чого потрібно робити. А головне, що буде зроблено вже через кілька днів, буде створена група по розробці стратегічного плану розвитку Києво-Могилянської академії. Такий стратегічний план має існувати в будь-якому цивілізованому, демократичному, західному університеті. І в цьому плані приймаються ідеї, які закладаються в розвиток університету протягом, скажімо, наступних там 5, як правило, 10, а то і більше років. Якщо, скажімо, університет поставив за мету досягти щось, то тоді і політика університету фактично і спрямована на досягнення цього плану. Угу. В Могилянській академії такий план був, він закінчується в 2015 році. Ми скликаємо групу, в яку будуть запрошені всі викладачі, співробітники, багато студентів, і будуть, я впевнений, будуть дуже серйозні дебати. Я не знаю, скільки це займе, можливо, до місяця, можливо, більше, але такий план буде, і тоді там будуть чітко поставлені цілі, які ми будемо намагатися досягти. А яка ваша думка? Що це за стратегія повинна? Яка місія зараз головна от університету? Яка ваша думка? Місія університету – надавати якісні послуги і створювати якісний науковий продукт. Тобто, всі університети на це ніби претендують і про це говорять. Правильно. А насправді Могилянка є найбільш таким прогресивним, як ви сказали, західного зразка університетом. От як, я просто думаю, що Могилянка – це вже є феномен. Так? Могилянка – це вже точно України, феномен, так? Однозначно. Да. Так. І як далі ви… Як поясніть мені, що ви хочете зробити ще з Могилянки, коли говорите про стратегію? Дивіться, тут така ідея, що кожен університет має мати свою нішу. Жодний університет не може бути найкращим в всіх ділянках, в всіх галузях. Наша ніша, Могилянська ніша, це маленький, відносно маленький університет. Зараз у нас навчається трошки більше 3000 студентів. Можливий розвиток до 4000, скажімо, оце приблизно наша ніша. Ми не збираємось бути величезними університетами, як наші шановні колеги з Києва політехнічного університету чи Київського університету імені Шевченка. Але ми, звичайно, збираємось з ними конкурувати. Тобто наш університет – це маленький університет, який надає виключно якісні освітні послуги, як я кажу, і також створює наукові дослідження, які публікуються в найкращих світових журналах. І ми хоча не любимо цього слова, але все ж таки давайте я його використаю, це буде елітний університет на нашому українському освітньому просторі. А вас, що гріха таїти, ненавиділа минула влада, і, зокрема, Табачник, за те, що, зокрема, не тільки за вашу таку самостійну дуже політику, а через те, що це був такий західний підхід до викладання. Зокрема, всі студенти кажуть, що це американська модель викладання. Що це означає? Що означає американська модель викладання?
якщо порівняти, наприклад, з національним університетом? Ну, перш за все, я хочу сказати, що ми дуже професійно відносились до колишнього керівництва освіти, тому що якщо вони робили дурниці і губили освіту українську, то ми просто відверто казали, що так не можна робити. Ну, а виключно реакція була яка зворотня, то вже там інші люди можуть бачити. Що таке американська освіта? Це не обов'язково тільки американська освіта. Це, можна сказати, і болонська освіта також. Тому що і американська освіта, і ідеї болонського процесу, вони дуже багато в чому співпадають. Є трошки відмінності, але співпадають. Ну, наприклад, те, що пішов ми підписуємось, в Могилянській академії, це під Liberal Arts Education. Це дійсно більш американізована варіант освіти. Що мається на увазі? Мається на увазі, що людина, яка випускається з університету, має знати не тільки свою професію, а має думати критично, знати, як читати тексти, знати, як узагальнювати, знати, як висловлювати свою точку зору і в письмовому, і в усному вигляді. Тобто це людина, яка потрапляє в умови глобалізації, і якщо наступає дійсно певний колапс спеціальності, в якій ця людина готувалася, вона завжди зможе відносно легко перепрофілюватися і почати працювати в іншій галузі. Це перший момент. Liberal Arts Education також це значить вибірковість. У нас велика кількість вибіркових курсів. І не такий формат, як, знаєте, колишнього міністра освіти придумали, що вибірковість за вибором університету. Це кінцевий результат для студента все рівно. Це ніякої вибірковості немає. А у нас, дійсно, ми стоїмо на позиції, що студент має право обирати. І в нас виходить, що кожен студент, будь-який студент з будь-якого факультету може прослухати і обрати будь-який курс на будь-якому факультеті. І таким чином у нього чи у неї буде перша професія – диплом. І крім того, або через шляхом майнера, можу пояснити, що це таке, або шляхом сертифікатних програм отримати ще одну факультет. Тобто мейджор – це є головна професія? Мейджор – це головна професія. І майнор – це є додаткова? Додаткова – це в меншому обсязі ви берете курси, але все ж таки ви отримуєте достатньо знань для того, щоб займатися. І це що, унікальне? В інших університетах цього не було? В Україні такого, ну, принаймні, мені невідомо про це. Я не думаю, що є. Знову ж таки, в західних країнах це в кожному університеті. Скажіть, так, от ви вже почали говорити про болонську систему. Я так розумію, можливо, ви виправите мене, що болонський процес провалений був в Україні. Тобто ми так і не змогли стати частиною цієї європейської загальної платформи освітньої. Так? От що далі з цим буде? От з нового керівництва в освіті? Як ви це бачите? Це навіть гірше, ніж провалений був. Тому що, знаєте, кожні 2-3 роки міністри, які відповідають за освіту, в країнах, які є членами Болонського процесу, зустрічаються, проводять якісь наради. І перед кожною зустрічю Міністерство освіти і науки, ну, профільне міністерство в кожній країні, має зробити самоаналіз, самооцінку. І, звичайно, українське міністерство також це робило і направляло ці документи в Болонський процес, штаб-квартиру. І якщо, скажімо, в 2009 році Україна займала 8 місце з кінця, потім в 2011 зайняла, здається, 4-те десь, то останній, це найостанніше місце було. Тому далі не було куди падати. Я не думаю, що нам потрібно там придумувати якесь колесо. Нам, в нашому випадку, потрібно просто взяти ті документи, які дійсно були розроблені країнами, учасниками Болонського процесу, і подивитися, що ми можемо впроваджувати. Там дурниць дійсно немає. Там всі реформи, які вони пропонують, вони відповідають сучасному етапу розвитку європейських країн. Тобто Болонський процес був завершений кілька років тому в Європі, так? Ніби європейські країни уніфікували більш-менш? Ну, не можна сказати, що Болонський процес був завершений. Ви знаєте, він перейшов в спільний освітній простір потім. Ну, така назва ще європейська була придумана. Потім вони все ж таки не відмовились і додали спільний європейський простір плюс Болонський процес. Його не можна завершити отак от просто, як захотілося. Це процедура, яка займає досить багато років. Але я в даному випадку погоджуюсь, що європейські країни, багато європейських країн, вони мають значно більший прогрес в досягненні болонських цілей, порівняно з Україною. Нам ще працювати і працювати. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви казали в вашій передвиборчій програмі, що ваша ціль – увійти до 500 найкращих університетів світу.
світу. Ви кажете, що ваша ніша – це маленький університет. Чи може маленький університет претендувати на такий рейтинг? Це дуже гарне питання. Дякую, дійсно, що задали його. Справа в тому, що є три світові рейтинги, основні світові рейтинги. А найкрутіший – це те, що називається шанхайський рейтинг, він бере абсолютні цифри. І, звичайно, нам змагатися з великими університетами просто ніяк неможливо. Що це за цифри? Абсолютні цифри. Ну, наприклад, вони беруть кількість нобелівських лауреатів, підготовлених в цьому університеті, або лауреатів, які працювали в цьому університеті, або кількість, скажімо, статей, які опубліковані в двох дуже впливових журналах Nature і Science. Тут дійсно буде дуже важко змагатися, тому що абсолютні цифри мається на увазі кількість статей опублікованих, не залежачи від тієї кількості викладачів, які працюють. Інші рейтинги, два рейтинги, там беруться або репутаційні цифри, або відносні цифри. От з цими відносними цифрами можна впоратися. Це буде дуже важко. Тобто кількість статей відносно кількості викладачів. Да. От з такими рейтингами ми можемо дійсно позмагатися. Це буде дуже надзвичайно важко, але ми спробуємо зробити. Тут позитив ще той, що наш закон про вищу освіту вкладає в українські рейтинги відносні цифри. Тому тут ми, ну, щодо українських рейтингів, ми комфортно себе відчуваємо. А що стосується міжнародних, то будемо ставити. Зараз ми продовжимо розмову. До речі, мені цікаво поговорити з вами про українські рейтинги, що ви про них думаєте. Зараз буквально на кілька хвилин йдемо на рекламу, повертаємося до розмови з новообраним президентом Києво-Могилянської академії Андрієм Малишевичем. Будь ласка, будьте з нами. Андрій Малишевич, новообраний президент Києво-Могилянської академії, є гостем «Окремої думки». Ми закінчили з вами, пане Андрію, розмову на рейтингах. І я хочу запитати ваше ставлення до українських рейтингів. От дивіться, що мене дивує. Мене дивує, що до вас вступити найтяжче, тому що середній бал, наприклад, цього року був 186. Це найбільший по Україні, так? Але разом з тим перемагають в рейтингу, тобто ви там десь третій, четвертій Могилянка, так, щороку, але не перший. От як це стається? Тобто вони беруть інші показники, чи якісь кількість працевлаштованих людей? За якими параметрами вони ці рейтинги визначають? Ну, дивіться. Перш за все, рейтингів українських вже багато. І є офіційний міністерський рейтинг, і коли, скажімо, при колишньому міністрі освіти, ми взагалі там 20-те місце якесь зайняли, таке. Це як рахувати, звичайно. Є рейтинги «Компас», є рейтинги журналу «Деньги», є рейтинги, які скажімо, топ 200, ну, тут багато рейтингів. Тобто це незалежні рейтинги, так? Це незалежні рейтинги. В цих незалежних рейтингах ми дійсно займаємо друге, третє, четверте місце. А по окремих спеціальностях ми займаємо перше, друге і так далі. Наприклад, по гуманітарним наукам це перше місце в Україні. По праву це третє місце після Харківської юридичної академії і Київського державного університету, національного університету. Ну, нам дуже важко з ними, звичайно, змагатися, але ми змагаємося. Враховуючи те, що Харківська юридична академія вже більше років існує, і вона випускає тисячі випускників кожен рік. Київський університет святкував 180-річчя своє, і там випускається в раз 6, якщо я не помиляюсь, людей з юридичного факультету, ніж у нас. А нам всього 20 трошки більше рочків. І не дивлячись, і у нас дійсно кількість випускників значно менше. І не дивлячись на це, ми можемо змагатися на рівних. А візьмемо, наприклад, деякі українські рейтинги, як вони робляться. Тобто це репутаційний рейтинг. Вони обирають кількість компаній, надсилають туди певні запити, кого би ви взяли на роботу, випускників яких університетів взяли би на роботу. І, звичайно, у людини, яка закінчила певний університет, буде лояльність до цього університету. Не дивлячись на те, що нам значно менше років, ніж іншим головним університетам України, що ми випускаємо значно менше дітей, ніж інші провідні університети, ми на передових позиціях. Це потрібно також враховувати.
Я думаю, що тут треба також враховувати такий момент, що, в принципі, мені здається, на мою думку, Могилянка все-таки єдиний вуз, напевно, в Україні, де справді подолана корупція, подоланий плагіат. Тому що я знаю, як це жорстко карається. Ми не можемо це довести, тільки суб'єктивне відчуття, так? Тому що я знаю від людей, які там навчаються. Так? Ну, плагіат, корупція майже, ну дійсно, у нас відсутність. Ти не можеш занести викладачу гроші і отримати... Це без цього. З плагіатом ми боремось. Ну, я знаю історії, я знаю криваві історії щодо плагіату. З плагіатом якщо ми я навіть натяк, то все, це кінець. Сором для університету, сором для країни. Ми просто навіть зараз не розуміємо цього. Ви пам'ятаєте, в Німеччині кілька років тому були просто скандальні історії, коли два міністра кабінету Меркель було знайдено, що їх докторські дисертації були сплагійовані. Угу. Це який сором для взагалі всієї країни, для цієї кабінету міністрів і для цих людей. А коли 20 років тому вони писали, плагіювали роботи, ніхто не думав про плагіат. Це не було таким бічем. І тому ми дивимося просто на кілька кроків вперед, що я впевнений, що Україна буде через якийсь час цивілізованою країною, де буде все ж таки мінімальна присутність корупції, і тоді ці речі з приводу плагіату вони будуть повставати. Ми просто зберігаємо наших випускників. Тим часом кожне покоління Могилянки приходить і каже, випускається, і потім за кілька років каже, Могилянка вже не та. Це таке дуже, дуже таке, власне, поширене серед випускників думка поширена. Дивіться, кілька років тому ви ще, ну, я знаю, що 5 років, здається, можливо, ви мене виправите, ви робили свої внутрішні іспити, таке сито, де ви найкращих з кращих вибирали. Потім ви не могли вже цього робити, і ви просто змушені були останніми руками набирати за результатами ЗНО. Чи змінилася, власне, чи змінилися діти, чи змінилася атмосфера, чи змінився склад студентський? Чи Могилянка вже не та? Ну, дивіться, це таке риторичне питання, тому що батьки і діти, то зрозуміло, конфлікт він завжди існував. Яке ваше відчуття? Змінилися діти після того, як перестала Могилянка відбирати на своїх внутрішніх іспитах? Змінився склад студентів? Склад студентів, за загальним нашим враженням, дійсно змінився. Тому що, коли були наші іспити, то приходили люди більш спрямовані на Могилянку. Тому що наші тести були значно серйозніші і складніші, ніж взагалі навіть тести ЗНО. Але тут треба розуміти, що ми дійсно пишаємось тим, що наша система була запроваджена по всій Україні. Ця система вводить об'єктивні критерії оцінювання абітурієнтів і забирає фактор корупції на стадії вступу в університет. Тому, хоча ми для нас, скажімо, ЗНО це і певні негативні моменти має, в рамках країни це виключно позитив, тому ми розділяємо і тому ми дійсно задоволені, що нарешті в нашій країні такий відносно об'єктивний відбір відбувається. Так, а є така перспектива, що Могилянка буде мати право за новим законом про освіту, буде мати право це сито ставити чи ні? Не думаю. Я не думаю, що це варто робити, дійсно. Тому що, бачите, ситуація та, що якщо ми будемо вводити наші якісь тести, то тоді всі інші університети в Україні також будуть мати право, моральне право, чи законодавче, законне право, там, легальне право робити такі тести. Якщо ми впевнені в чистоті нашого відбору, то, що стосується деяких інших університетів, такої впевненості немає. І знову це буде повернення корупції на етапі відбору студентів. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, це правда, що оскільки Могилянка була в опалі дуже, дуже довго, то ваші викладачі ну, не мають тих, забула українське слово, benefits, тих ніби переваг, так, що мають викладачі в інших університетах і мають меншу платню. І вони, по суті, тримаються так на ентузіазмі більше, викладаючи в Києво-Могилянській академії. Це правда? Ну, це, і от що буде, чи це зміниться, ця система? Це частково дійсно правда, тому що деякі університети українські отримали, скажімо, як ви говорите, бенефіти. Тобто, наприклад, їхня заробітна плата примножається на коефіцієнт 2, і вони отримують двічі більше, скажімо, ніж в Могилянській академії. Дійсно, тобто зарплата двічі більше? Так, це офіційно є рішення уряду,
свого часу вони були прийняті. Тоді не як можуть працювати найкращі викладачі? Частково через дійсно ентузіазм, частково через те, що ви знаходитеся, скажімо, в спільноті людей, які прогресивно і вільно мислять, думають. Mm-hmm. Це не значить, що ми всі однаково думаємо. Ні, зовсім ні. У нас дуже серйозні дебати в рамках університету відбуваються, і політичні дебати, і різного роду, що стосується розвитку академії. Це. Але тут, бачите, ситуація та, що Могилянська академія дає можливості залучення коштів поза академії, позаакадемічних коштів. Тому, якщо є викладач, який, чи групи викладачів, кафедра, факультет, яка має гарні ідеї, у нас кожен факультет має дійсно гарні ідеї розвитку, то вони можуть подавати на різного роду міжнародні гранти. І це нормальне слово – гранти, тому що весь західний світ науковий і академічний стоїть фактично на такого роду фінансуванні. І тоді за рахунок цих грантів ми фактично і можемо забезпечувати дещо вищі заробітні плати для наших викладачів і співробітників. От, власне, щодо цього теж хочу запитати. Ви десь казали в інтерв'ю, здається, в Дзеркалі тижня, що у вас є таке відчуття, що більшість університетів українських не готові до такого самостійного життя, до демократичності і автономії. От ви можете пояснити, до чого не готові університети? От чому Могилянка готова, а ці не готові величезні університети, які є в Україні? Дивіться, це що? Ми, коли писали закон про вищу освіту, ми дійсно намагалися вкласти туди ідеї автономії. Ідеї автономії організаційної, наукової, фінансової автономії. Але автономія – це значить також відповідальність. Це немає дяді з міністерства, який говорить, що тобі робити. Ти маєш більше прав, але ти відповідальний за діяльність, за результати своєї роботи. І от у мене впевненості дійсно немає, що багато українських університетів, вони просто не мали практики брати відповідальність на себе. Їм легше по накатанні. Ну, звичайно, так. Легше, якщо щось не виходить, легше сказати, прокритикувати міністерство, що не отримали вказівку, скажімо, нам не дозволили це там робити. Це. Зараз багато чого дозволено. Бери, роби, будь ласка, проявляй ініціативу, роби і відповідай, звичайно, за результат своєї діяльності. Так, зрозуміло, це як пташка в клітці, вона не вийде тоді вже після якогось часу, вона буде на порозі клітки сидіти. Дивіться, у нас 2 хвилинки лишається. Я ще хочу про таке запитати. Я знаю, що був намір відкрити філіал Києво-Могилянської академії на Сході. Це ще ця ідея актуальна, чи вже ні, от зараз вже в цих умовах? Тому що це би було супер. Ну, ви знаєте, свого часу у нас був в Острозі і Миколаєві філіальні, потім вони від'єдналися і сформували свої університети, незалежні університети. Так. На сьогоднішній день у нас в планах найближчий час такого немає, але це не значить, що коли ми прийдемо до думки про необхідність створення такого філіалу, ми цього не зможемо зробити. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от дивіться, я знайшла, хочу закінчити цим програму, я знайшла прекрасно вислів Інокентія Андрієва, такого російського політолога, який сказав, це він давно сказав, але я думаю, що це варто зараз процитувати про Києво-Могилянську академію. Він сказав, в настоящее время на Україні осуществляється проект, який способен в перспективі свести на нет русское влияние в інтелектуальній сфері. Это проект Києво-Могилянской академии. Преподавание в этом вузе ведется на украинском и английском языках. Качественное обучение английскому языку дает возможность, в принципе, не обращаться к русскому культурному фонду, что выводит развитие всех передовых дисциплин из русла развития постсоветской науки и переводит их в развитие современных интеллектуальных течений Запада. Києво-Могилянська академія і задумувалася як загроза і альтернатива русскому миру. Ну, і що? Ну, русський мир нехай буде русським миром. Але ми все ж таки є частиною Європи. Ми хочемо мати прямий вихід, доступ до європейських цінностей, а не опосередкований через якісь русські чи інші міри. Тобто ваша ідея і ваша ціль – це якісна освіта? Якісна освіта європейського зразка. Пане Андрію, дякую за розмову. Це був Андрій Мелешевич, новообраний президент Києво-Могилянської академії. Дякую, що були з нами, дякую, що не гребуєте нашим товариством. І дякую всім глядачам, що лишаєтеся з телеканалом ТВ. Будьте з нами.